Добрий ранок. Вибралися нарешті з фідером. Сьогодні вибралися на барки номер 2. Як бачите, ще туман, нічого не видно, але потихеньку розложився. Прикормку замішав, зараз все побачите. Така по запаху більше плотвина, там трішки коріандру, спецій і тому подібних речей. Будемо використовувати ось таку прикормку від Lorpio. Це у нас запах спецій. Я думаю, саме те, що треба по холодній воді, а також трошки солодкого додамо також від Lorpio. Це в нас на ляща з ароматом мигдалю, але я думаю, те, що треба, буде у поєднанні з другою прикормочкою. Гарно перемішуємо суху прикормку і лише після цього будемо додавати воду. Вдома зволожимо в 2 рази, а останній раз безпосередньо вже біля водойми. Для того, щоб добре перемішати без сита для початку, можна брати і ось таким чином розтирати прикормку по бортику відра або миски. Або якщо маєте більш широку миску, можна просто так ось об дно розтирати прикормку. Це дозволить краще зволожити усі частинки прикормки. Як зрозуміти, що ми добре зволожили прикормку для першого зволоження? Дивіться, берете прикормку, легенько її стискаєте і пробуєте пальцем її розсипати. Як бачите, вона розсипається доволі гарно, без якогось зусилля. Це означає, що для першого зволоження було достатньо. Далі залишаємо хвилин на 10, 15, 20 і робимо друге зволоження. Тож зараз будемо відбивати точку, будемо маркеритися і після цього починаємо стартовий закорм, а далі вже будемо ловити. Точку відбили. Близько 50 метрів вийшла точка. Там, виходить, наскільки я зрозумів, іде таке більш тверде дно. Потім йде невеличкий обрив, це тут близько берега, там метрів 20-25. Далі йде трішки як рівне дно, потім невеличкий вихід і за виходом опять йде спад. І от якраз за тим спадом я закліпсувався. Даємо на точку близько 5 годиночок корму зараз. І будемо починати ловити. Єдине, що зараз через туман просто не сильно видно точку, куди ми будемо кидати. Тому я зараз так приблизно на око шукаю хоча б якісь тіні з другого берегу, для того, щоб розуміти, на який орієнтир нам робити закиди. Бо чекати, поки розвиднеться туман, не хочу витрачати просто на то час. Гачок у номері 14, невеличкий, плотвиний і повідець довжиною 1 метр. Починаємо з метру. Вода хоч і стояча, але почнемо з метру і, якщо що, будемо просто вкорочуватися з часом. Дав я на точку 5 годівничок корму чистого і в 6-ту кормушку додав трішки пінки. Почнемо по класиці з 3 пінок. 2 білих, 1 червона. Так, подивимося зараз, чи взагалі тут буде зручно закидати, бо берег трішки піднятий ззаді. Чи не треба буде вставати перед кожним закидом. Так, наче докинули, наче все добре. Зараз треба трішки пристрілятися. Ох, нарешті з фідерком біля водички, класна погодка, трішки холодно, бо вже осінь. Зранку було 2 градуси,
Але що, тепленько вділися, чай гарячий, рюкзачку є. А поки що чекаємо на покльовки. Поки ходив, збирав підсак, там уже щось клює. Не впевнений, що я підсік, але є така вірогідність. Може щось прям невеличка рибка якась. Ну має щось бути, має. Бо для годівнички це дуже легко зараз. Ага, да, є маленька рибешечка. Ой, прям зовсім маленька. Ага, дивіться яка. Але класно, вже відгукується. Да, така ж невеличка, скоріш за все. Угу. Таке враження, що тут та сама, яку ми відпустили тільки що. Такі невпевнені, так тук. Прям дуже невпевнені поки що покльовочки. Ну, мабуть, така сама, просто маленька рибка покльовує. Ще трошки шнур просідає. Зараз підтягнемо, буде краще видно. Бо я по шнуру бачу, що шнур піднімається, тобто покльовка є. А на кончик ще не встигає показатися. Ще й хижак ось під берегом гуляє. Хижака, до речі, багато, треба буде сюди з'їздити, також зі спінінгом спробувати. Якщо що, будемо пробувати ще близьку дистанцію, бо я дивлюся, сусіди все поруч сидять, то кормляться майже під берегом метрів 15. Невелика рибка, якщо є. А може взагалі немає, бо прям дуже легко. Ні, маленька така сама. А ні, дивіться, взагалі пусто. Можливо, маленька рибка стоїть в товщі. І поки повідець падає, бо як-не-як там 1 метр, плюс вішаємо пінку на гачок, і наживка дуже довго опускається вниз. Можливо, маленьку рибу ми саме з товщі приманюємо на точку. Зробив зараз декілька закидів і якось поки що тихо. О, дивіться, тільки про це сказав, як почало клювати. Пробував на пінку, більше-менше різні кольори, і також пробував на черв'ячка, то на черв'ячка прямо взагалі нічого. На пінку там хоча б якісь ознаки були того, що рибка є, а на черв'ячка було прямо тихо. О, це, до речі, була більш цікава покльовка, бо до цього були такі прям плавні, а зараз, як ви бачили, була така прям більш агресивна. Ну, я бачу, тільки шнур зараз дергається. Тобто до самого кінчика вудлища покльовки не доходять. Схоже, там така сама велика рибка. Взагалі хотів сказати, що ми півгодинки зараз попробуємо. Якщо не буде нічого цікавого, ну може годинку, добре. Якщо не буде нічого цікавого з дальньої точки, то або цим же вудлищем, або візьмемо ще одне вудлище і відіб'ємо точку тут близько берега. Там якраз переход іде з твердого дна на м'яке, і там спробуємо десь половити. Ну, ні. Добре, давайте спробуємо спровокувати рибку. І зрушити цю насадку з місця. Ні, не хочу. Ой, такі покльовочки більш плотвинні, на мій погляд. Не було такого дибання, не було легенького. А прям так тук, більш агресивно. Оп. Дивіться, о, це щось цікавіше. О, я ж кажу, цікавіше. – 100% цікавіше. Взагалі сподіваюся, що це плотва. Дуже хочеться плотву половити, а не ляща. Бо якось все літо, весна, ну кінець весни був лящ, а на плотву я так, щоб сильно не попадав. Тільки там на початку на каналі були. Хто це?
Все ж таки маленький лящик, на жаль. Ну як, на жаль, класно, що він є. В будь-якому випадку добре. Це вже, бачите, більша рибка і більш чіткі покльовки. Пливи і гукай мамку, папку. Поки хотів руки витерти, прям такий тичок тільки що був. Ага, все ще один. Ну, бачите, більша рибка пробує наживку. Одразу видно це по кінчику вудлища. Але пробує, бо раз і відійшла. Пауза, там секунд 5-10, потім ще раз був другий тичок. Було видно вам, да? Де ловить сусід? Він значно ближче ловить. Не знаю, на око метрів 20-25. Рибаки, хочу нагадати, що, будь ласка, забирайте всі свої речі, все своє сміття з собою додому. Тому що ось хтось рибачив, мабуть, на хижака, десь обірвався, кинув і воно тут лежить. А потім сюди може і пташка якась потрапити, і якийсь звірок і так далі. Тому, будь ласка, взяли, заховали і в смітник викинули. Думаю, витру камеру зараз на грудях. І рибка в цей момент. Раз тичок, другий. Десь така, як попередня була. Але класно, бачите, покльовки вже більш агресивні, приємніші оку. Не ті маленькі, як були. Угу. Оп, отакий. Вже ще трішки більший. Може доберемося до більшої рибки сьогодні. Такий от лящик, добре, в прикормки весь. Іди годуй сім'ю. Як я взагалі сюди добрався? Хотів би поділитися своїм досвідом. Чому? Тому що, як я казав раніше, писав в коментарях, що я поки що без авто, і тому до цього рибачив на каналу поблизу себе. Вирішив спробувати скористатися послугами каршерінгу і просто взяв все своє спорядження, ну як, по мінімуму, але все ж таки трохи його є. І орендував через додаток авто буквально на одну поїздку. Не обов'язково орендувати на день там, чи на якийсь термін. Просто берете, орендуєте безпосередньо на поїздку, і там рахується за посадку 5 злотих, якщо не помиляюсь, і далі рахується 2 злоти кілометр. Тож доїхати від дому до місця рибалки мені вийшло всього-навсього 30 з копійками злотих. Це рази в 2 мінімум дешевше, ніж таксі. І також ви нікуди не поспішаєте, ви собі спокійно сіли в авто і поїхали. Єдиний нюанс такий, що, по-перше, має бути десь поруч у вас авто, а по-друге, що авто є як на автоматі, так і на механіці. Добре, що я не забув, як їздити на механіці, і, в принципі, не було проблем, щоб сюди доїхати. Сподіваюсь, що так само я поблизу знайду авто і каршерінгом доїду додому. Поки невелике затища з рибкою, я думаю, саме час, щоб перекусити і трішки зігрітися. Не знаю, яка температура зараз, зранку було +2. Думаю, трішки тепліше, але не набагато. До речі, думав собі купити якийсь костюм, такий, щоб можна було по холодній осені, весні і може на зиму їздити, але зима така -5, не сильна. Можливо, маєте варіанти, я був би вам вдячний, якщо
поділитися своїми варіантами у коментарях, тому що купувати, аби щось було, не бачу сенсу. Поки я чайочки, перекуси, а тут рибка якраз клюнула в той момент, коли я вже поїв, коли я вже прям йшов до вудлища. Це ж надо так співпало. Головне, до цього жодної покльовки не було, взагалі нічого. А тут просто спускаюся зверху і рибка. Ох ти. О, це вже щось приємніше. Тут вже підсак треба навіть. Хобана. Є. Ха-ха. Круто. Саме вчасно. Так, скоротив повідець. Зараз близько 50-60 см. І спробуємо зараз на більш короткий. Можливо, оту невеличку рибку ми приманювали просто в товщі води. Хоча зараз же ж стояла довша наживка у воді, ні? Закидаю стоячи. Чому? Тому що ззаді крутий берег і пару разів трішки зачіпався десь там чи за траву, чи за що. І через це не докидував куди треба. Угу, як зараз. Швидко витягуємо і перезакидаємо, тому що нема сенсу розмазувати нашу точку і зараз чекати. Витягнули, перезабили годівничку і швидко перезакинули. Отак. Так буде краще. На таку дистанцію треба трішечки тяжчі годівнички, але, на жаль, у мене ті, що тяжчі, вони більш відкриті і погано літають. Тому довелося взяти тут 40 грамів, якщо не помиляюсь, і кидати нею. Але нічого, наче докидуємо. Знову, поки відходиш туди-сюди, рибка починає клювати. Але це ж добре, що рибка клює. Було б гірше, якби ми зараз сиділи без покльовок і не знали, що робити. Я то на всілякий випадок з собою взяв і коріандр окремо, і ванілін, і щось там іще із таких типу сипучих ароматизаторів. Але поки що бачу, що це нам не знадобиться. Зараз єдине, що будемо пробувати додавати більше живого компоненту. І також хочу спробувати половити на кукурудзу. Розмовляв з Мартіном. Мартін каже, що плотва тут дуже класно клює зазвичай на кукурудзу. Тож будемо пробувати. Розмовляв з сусідом. Він ловить 22-27 метр. Каже, рибка клює, але поки що не засікається. Міняє довжину повідця, різні гачки, але каже, поки що не може засікти. Це одне. А друге каже, що можна вже і навіть треба приїжджати сюди з охоткою. З мотилем. Приїжджати сюди вже можна з мотилем, але був період, що не було мотиля. Можливо, це якось пов'язано з повінню, та що була. Хто його знає. Сусід, бачу, витягнув теж лящика невеличкого. Ну, такого теж. Приблизно, як і в мене останній був. Він бив другу точку під берегом. Поки перенаживляв другу вудочку, тут воно вже клювало. Бо щось дальнє прямо взагалі затихло.
Так що будемо зараз пробувати і там, і там. Там вже будемо дивитися, що краще себе покаже. Бо можливий такий варіант, що під берегом тут стоїть просто отака дрібна риба, то який взагалі її сенс ловить, ні? Хоча, звісно, це буде краще, ніж взагалі нічого. Плотва. О, це плотва! Дивіться, це плотва! Ура! Ех, гачки дрібненькі. Та ні, не в прикормку. Опа. Так, пінка ще нормальна. Одну забираємо пожовану. Решту прикормку. І даємо одразу на точку. Так, а другу вудочку я просто поміняв на Там я забув, що я скоротив повідець. І я взяв той короткий повідець, почепив зараз на ближню дистанцію, а на дальню почепив точно такий самий, як у нас був до цього. Відчуваю, що я зараз навіть не закину другу вудочку. Давайте почекаємо. Нехай клює. Скільки там, стільки, скільки їй там хочеться. А ми все одно поки що наживемо другу вудочку. Це таке дьоргання туди-сюди зараз буде. Так, контролюйте там, поки я одягаю. Якщо буде вклювати, пишіть в коментарях. Що там, клює, ви мені не пишете? І як вам після цього довіряти? Ну. Я, до речі, не відпустив фрикціон тут. Щось там є. Така сама, да? Да. Але це плотва. Невелика, але все одно приємна. Бешкар, за цей сезон одні лящі були. Поки одну удочку закидав. Подивіться, що там робиться. О. Здається, там щось цікавіше. Диви, на цю клює. Таке враження, що я поспішив з 2 вудками. Ох, в сторону риба пішла. Рибка. Угу, вже тут. Так, підсак. Класно мати довгий підсак, до речі. Є. О, так це вже ж класна риба, ні? Не те, щоб я плотві не був радий, але це теж приємна рибка. Добре, зараз зніму, заспокою, покажу. Дивіться, який лящик. Весь сопливий, але дуже гарний. В підсак і назад до води. Поставив зараз 2 рогачики, для того, щоб вони між собою не взаємодіяли. Бо мене трішечки накаляє, коли одне вудлище дергається, і разом з ним дергається і інше.
Да, як не крути, а на платформі значно комфортніше сидіти. В тебе всі речі під руками, не треба туди-сюди нахилятися і так далі. Ого, ого. А що це там таке? Що це там так дергається? Ой-ой-ой. Ну не таке, що велике, але дуже б'ється. Блін, може це здорова плотва? Хто там? Плотва? Да, тут плотка. Дивіться, яка плотка. Клас. О, таку плотку я б ловив. Бачите, що цікаво, взяла не прямо одразу після закиду, а хвилинки через 3-5. Тобто це плотва не та, що стоїть в товщі води. На дальньому вудлищі наживку ніхто навіть не чіпав. Як були цілі піночки, так і висіли. Не пожовані, ніде нічого. Так, 3 біленьких і 1 червону треба знайти. Ой, там на другій вудищі. Прям так клює, що капець. Ні, ну з такими покльовками від дальньої точки можна буде і відмовитися, але, блін, це менше. А, до речі, це не плотва, це лящик оцей маленький. Зараз спробуємо трішки кукурудзки давати в прикормку, тому що ловлю чистою і періодично трішки досипаю пінки в саму прикормку, щоб якось розбавити і, можливо, більш крупну рибу привабити на точку. Нема різниці, чи це лящ, чи це плотва, але краще б плотва була. Ого. Ай-яй-яй, дальня точка теж клює. Хто там? Ой-ой-ой. Ти дивиш, що робить. Не сильно хочу піднімати її прям різко. Оп, є. О, це плотва. О, яка гарна. Не так, щоб прям дуже здорова, але все одно гарна. О. Тихо. Дивіться, яка красота. Таку плотву я б ловив би. Іди. Пливи, гуляй. Я взяв кукурудзки, підрізав і зараз спробую дати до прикормки. Для того, щоб трошечки, знаєте, таку як муть зробити. І також це буде як крупна фракція, бо я не сильно підрізав, а так чисто, щоб кукурудзка сік пустила. Поруч таке як полігон знаходиться для військових. І зараз просто півгодини вже автоматні черги, якісь там вибухи, щось тренуються. Кукурудзка, дивлюсь, взагалі жодного результату не дає. Я додав кукурудзки в прикормку, не всю, а пробочками. Зробив пару закидів чистої прикормки і ефекту немає. У мене там ще, в принципі, черв'як є. Зараз спробую черв'яка підрізати.
Бо на черв'яка я закинув праве вудлище на дальню точку і тихо. Просто тихо. Хоча насправді так-то на годиннику вже 11:30. Можливо, рибка просто перестає клювати. Але ми ще все-таки спробуємо. Ну, ні, не вгадав. Стояла вудочка, вирішив перезакинути. Там якась гарна рибка сидить. О, так це лящик. Цікаво, що навіть не клював. Бо я аж здивувався. Може, кукурузка почала працювати. Такий от красень. Я думаю, доволі класно в такий день, коли не сильно клює, зловити таку рибку. І поки я вам це все розказую, там вона клює на друге вудлище. Давай, давай, рибка. Я там, до речі, дав до прикормки черв'ячка підрізаного. І на гачку черв'ячок одітий. Щось є. Можливо, невелике, але щось є. Дивіться, схоже, черв'ячок зіграв свою роль. Але, ну, теж, казати, що прям черв'ячок зіграв, може і ні. Може якраз та кукурузка, яка 3-4 закиди назад була вкинута, може це на неї лящик підійшов. А, блін. Ай, лящик, ага, звісно. Вгадайте, що це. Те, чого я взагалі не хотів би бачити на точці. Це канальний сомік. Оця паскуда. О, на березі брикайся. Де все одно. Ех, втік до води. Ну ладно, що ж поробиш. Ну ладно, спробуємо ще раз черв'ячка, а там подивимось. Бо якщо ще раз буде такий сомік клювати, ну, блін, треба буде міняти наживку. Аби я оце переживаю, аби ще точку не довелося міняти через те, що я дав там черв'ячка трохи. Наче й сидиш на стільчику, є спинка, але вона невисока і спина заморюється. Люди, які ловлять саме з платформ, ті, що без спинки, блін, чесно, я не уявляю, як там сидіть ловить. У мене б, мабуть, спина там на першій годині відвалилась би. І от за яку вудочку хвататися. І одна дьоргає, і друга. Добре, чекаємо, яка краще покаже себе зараз. Маю на увазі зі сторони покльовки. Бо підсікати просто, аби підсікти, ну теж не варіант. Поки що половлю чистою прикормкою, не буду додавати ні кукурузу, ні черв'яка. Так, потрішечки пінки докидаю періодично, але зовсім трішки. Давай, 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 давай. Ага, ага, бачу. Ні, здається, немає. Ні, немає. Та що ж таке? Зовсім дрібна риба клює, чи що? Ну, пінка обсмоктана, да, мабуть, просто дрібненька риба там покльовує. І того воно й такий результат, що ти підсікаєш, а нічого немає.
Бо гачечок і так дрібненький. Я не думаю, що він завеликий має бути для риби. Це гачок, якщо не помиляюсь, 18-го розміру. Колись брав на хитрого ляща, але бачите, сьогодні плотву не ловимо. Взагалі, якщо чесно, прям таких класних покльовок сьогодні не було. Там буквально одна чи дві. Отой лящик трішки більший і плотва якась клювала, так що прям от гарно було. А решта прям дуже помалу. Так тук-тук-тук-тук-тук. Можливо, ще знаєте через що? Що через повінь ще може рибка не відійшла. Бо там-то ми на каналі були, і там повінь не так, щоб дуже сильно зачепила рибу, тому що канал з обох сторін там загорожений шлюзами і не було цієї сильної течії. Тільки що вода трішки брудна. А тут вода сильно піднімалася, тому що через оцей вал знаходиться безпосередньо річка Одра, і з тієї сторони просто затікає вода сюди. І можливо, що муть, бруд якось торкнулися тут рибу. Блін, така покльовка тільки що була, що вудочка чуть в воду не впала. А дивіться, під стільки нічого немає. Це прикол. Як так? Не підсіклась, ляж було насоплено на шнурку. Да, це прикол, звісно. Добре, перенаживляємося і пробуємо знову. Поки переносив камеру, клюнула на ближню точку, навіть не знаю, що там. Я камеру не встиг поставити, бо думав, вудочку зараз зірве просто. Невеликий, але такі емоції доставив, що капець. Класно. Такий от лящик клюнув, поки я там камерами носився і так далі. Такий красень. Назад до водички. До речі, клюнув якраз таки на топленого опарика з підсадкою однієї пінки. Тому я думаю, ми зараз так само спробуємо ту саму наживку почепити і кидаємо на точку. Тут ще зараз буде проблема, щоб при закиді не влучить у цих чебуреків, бо вони встали просто, як будто би знали, де я собі точку зробив. Я буквально декілька метрів праворуч від них зробив точку. А в них, я дивлюся, воно ще й якорь закинутий. Щоб зараз і не зачепитися, і їм не помішати. Коротше, таке собі, ладно. Ну, майже. Ну, точніше, в точку я влучив, але чи їм перешкоджають, чи ні, то хай вибачають, я тут був перший.
Взагалі цікаво, що це в них за змагання, бо поки що нічого не зрозуміло. Це схоже в них змагання на ось цих парусних човниках. Не знаю, як вони називаються. Ні по польську, ні українською. Бо я дивлюся, вони проходять, обминають той буй і повертаються десь назад. Просто цікаво, що ці вже на човниках люди, а тут ще група дітей сидить окремо у іншому човні. Підозрюю, що є якась черга. Сьогоднішню риболовлю будемо закінчувати. Половили дуже класно, небагато, але були і більші лящики, і менше. Саме головне, що була плотва, яку я в цілому дуже сильно хотів нарешті побачити. Сподіваюся, пізніше впаде ще трішки температура води, і я тут поговорив з місцевими, сюди має заходити велика плотва. І саме по холодній воді. Не по такій погоді, як зараз, а ще по холоднішій. Тож, наступного разу будемо сподіватися саме на плотву. Якщо додивилися до цього місця, ставте лайки, підписуйтесь на канал і буду радий відповісти на будь-які ваші запитання у коментарях. До нових зустрічей. Пока-пока.